Слідом за Залужним хитаються крісла. Подейкують, що наступним кандидатом на відставку після головкома може бути начальник Генштабу ЗСУ. То чи почнеться велика рокіровка серед найвищого військового керівництва України? Обговоримо тут і зараз. Рада бачити на каналі «Січас», закликає одразу ж підписатися і переходимо до суті. Якщо головнокомандувач української армії Валерій Залужний таки піде у відставку, то йому там буде не самотньо. Слідом за залізним генералом Банкова має намір попрощатися із начальником генерального штабу Сергієм Шепталою. Про це у понеділок 5 лютого пише видання «Українська правда», посилаючись на власні джерела. Серед співрозмовників-медійників – поінформовані особи і в команді президента, і у військових колах. Наразі з цього питання тривають консультації. Так, відповідаючи на запитання, які загалом перестановки у Генштабі плануються найближчим часом, високопоставлений співбесідник зазначив, цитую, «З Генштабу ще піде Шептала. Всі інші – не визначено», – додав він. Всі ці події можуть відбутися всередині тижня, передрікають інформатори. Обидва військових публічно своє імовірне звільнення не коментували, але вже неодноразово демонстрували своє єднання, роблячи дописи, які натякають, мовляв, вони в одному човні. То Залужний показав спільну світлину без підпису на тлі чуток про подання. Тепер, з нагоди дня народження пана Шептали, Валерій Федорович оприлюднив світлину, де вони стримано посміхаються, показують підбадьорюючі жести – це великий палець догори та ві як символ перемоги. Ну а до фото написав привітання із зашифрованим посланням. Зверніть увагу, як він там використовує дієслова у минулому часі. Далі пряма мова. Нам ще буде дуже важко, але точно вже ніколи не буде соромно. Щасливий, що в цьому житті та під час війни ви були поруч зі мною. Людина, для якої Україна справді понад усе. З днем народження, друже, віримо в краще, ми його вже заслужили. Кінець цитати. Трішки інформації для довідки. Шептала Сергій Олександрович обіймає посаду начальника Генштабу ЗСУ з 28 липня 2021 року. Родом він із Черкащини. Освіту свою здобув у Київському вищому загальновійськовому командному двічі червонопрапорному училищі імені Фрунзе, яке під час навчання увійшло у склад Одеського інституту сухопутних військ. Ну а закінчив його у 1990 році. У лютому 2013-го був призначений командиром 300-го Чернівецького окремого механізованого полку, за рік став командиром 128-ї Мукачевської гірсько-піхотної бригади. Учасник АТО та ООС брав безпосередню участь в боях за Дебальцеве. З 17-го по 20-й рік начальник штабу, перший заступник командувача військ оперативного командування «Південь» і також мав звання командувача військ оперативного командування «Захід». Нагадаю, напередодні стало відомо, що про свої плани Офіс президента сповістив і Білий Дім. Там, як пише видання The Washington Post, зазначили, що остаточний вибір таки за Зеленським. Але паралельно з цим в Україні досі нібито триває пошук гідної заміни головнокомандувачу ЗСУ Залужному. Інша ж ЗМІ, швейцарська газета Le Temps, із посиланням на джерела, стверджує, що Сполучені Штати навіть чинили тиск на Київ, аби домогтися відставки головкома. Я на власні вуха чув від високопоставлених американських офіцерів, що Валерій Залужний є серйозною проблемою, що це було навіть перешкодою для того, щоб Україна продовжувала отримувати військову допомогу США, розповіло журналістам джерело у Пентагоні. Кому вірити, це справа кожного, адже у таких питаннях важливо бути зваженим та покладатися на перевірені ресурси інформації. Перше джерело – це, безперечно, сам лідер нашої держави. Ну а що сказав Володимир Олександрович про відставки, зазначу, це його перший публічний коментар по темі, дивіться далі. Його слова ми вже розбирали у попередньому випуску, ви ж напишіть коментар, чи погоджуєтесь із тим, що чистки серед вищого військового керівництва зараз на часі, або ж цього не варто було б робити. Натискайте на вподобайки та підписуйтесь, аби не пропустити головного. І одразу переходимо до заяв Зеленського. Не перемикайтеся. Володимир Зеленський вперше публічно прокоментував питання відставки Валерія Залужного. Чутки знайшли своє підтвердження. Глава держави ствердно відповів на питання щодо намірів замінити головкома ЗСУ. Але самим головкомом ця історія не закінчиться. Деталі у випуску ви на каналі «Січас».
Підпишіться і переходимо до обговорення. Рівно тиждень тому, 29 січня, весь інтернет почав гудіти щодо імовірного звільнення головкома Збройних сил України. Це була, без перебільшення, топ-новина. Однак, цього не сталося навіть наприкінці робочої п'ятиденки. Але тема досі не закрита. І новий поштовх до обговорення можливого прощання з посадою головнокомандувача ЗСУ дав президент. Він підтвердив, що таки розмірковує над цією заміною. Але підкреслив, що йдеться про ротацію цілої низки державних керівників. Не лише у військовому секторі. Пропоную цитату. Це питання, яке стосується людей, які повинні очолювати Україну. Однозначно потрібне перезавантаження, новий початок. Я маю на увазі щось серйозне, що стосується не однієї людини, а напряму керівництва країни. Про це Володимир Олександрович сказав в інтерв'ю італійському «Рай-1». Чому гарант зважився на таке рішення, він також пояснив журналістам. Продовжу дослівно. Я думаю про це, про перезавантаження. Я в процесі в цьому. Не можна сказати, що одна людина, ви замінили і все поїхало. Ні, це серйозна машина, і вона залежить від багатьох процесів. І якщо ми хочемо перемогти, ми всі повинні бути лідерами перемоги. Не втрачати надії, не опускати руки, брати енергію звідки завгодно і не залежати від того, який у нас сьогодні настрій. Забудьте його вдома. Кінець цитати президента. Днями стало відомо, що про наміри замінити головкома Банкова вже поінформувала Білий Дім. Про це ще 2 лютого писала газета The Washington Post із посиланням на 2 осіб, знайомих з цим питанням. Видання повідомляє, що американські чиновники не підтримують і не заперечують проти цього кроку, визнаючи, що це рішення має схвалити сам пан Зеленський. А ще там охрестили це рішення, якщо його дійсно ухвалять, найсерйознішою кадровою перестановкою Зеленського із часів російського вторгнення у лютому 2022 року. За інформацією того ж ЗМІ, в Україні нібито досі триває пошук гідної заміни залізному генералу. Затримка свідчить про нерішучість президента, керівника Офісу президента Андрія Єрмака та міністра оборони Рустема Умєрова. Або навіть про розлад, оскільки потенційні кандидати, можливо, не бажають братися за цю роботу, враховуючи слабкі перспективи покращення ситуації на полі бою в Україні найближчим часом, кажуть автори статті. Зазначу, головними кандидатами на посаду головнокомандувача, згідно з даними анонімних інформаторів, близьких до ОП та військового сектору, вважають командувача сухопутних військ ЗСУ Олександра Сирського і голову розвідки Кирила Буданова. Втім, знову ж таки, за деякими даними, обидва відмовлялися. А ще один зі співрозмовників західного видання, який забажав залишитися інкогніто, заявив, що наступником Залужного міг би бути хтось із молодих офіцерів, які довели свою ефективність на полі бою. Таких, на його думку, в Україні вдосталь. Однак тут вимальовується дилема. З одного боку, чи мають такі люди достатньо досвіду управління, аби керувати таким великим механізмом? А з іншого, якщо вибір падає все-таки на більш досвідченого воєначальника, він ризикує принести на посаду менталітет старої школи. Менше з тим, це все має вирішуватися на рівні найвищого військово-політичного керівництва, а не анонімних пабліків та чуток із преси. Тим паче, не на рівні російської пропаганди. Адже ці інформаційні піраньї дуже радо розкручують тему з можливою відставкою Залужного на свій лад. Як приклад, наведу новий фейк, що вигадали так звані журналісти, які працюють на Кремль. Росіяни стверджують, нібито Залужний опублікував відеозвернення, де після новин про свою відставку закликав Сили оборони влаштувати демарш на Київ і захопити владу. Одначе, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки відзначає, що відеофейк згенерований пропагандою за допомогою штучного інтелекту. За основу росіяни взяли звернення генерала Залужного з нагоди Дня ЗСУ ще 6 грудня 2023 року. Оригінал відео, власне, на ваших екранах. Ну, у ньому фейкогенератори змінили колірну гаму, розмили фон, також заповнили відеоряд типовим набором путінських наративів, таких як повний провал на фронті, тотальна корупція в Україні, терористичні акти Зеленського, солдатів відправляють на забій, ну і тому подібне. Тому будьмо обачними, і на тлі суспільного напруження ворог тільки і чекає, яку б провокацію влаштувати. А як вважаєте ви, чи наважиться Офіс президента на рокіровку?
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забувайте про свої вподобайки і підписуйтесь більш активно на канал «Сейчас». Нам неймовірно приємно бачити ваш фідбек та ваш інтерес.